Білки – одне із найбільших населених пунктів району. У сільській амбулаторії лікуються не лише місцеві селяни, а й жителі Великого та Малого Раківця, Імстичева, Приборжавського та інших сусідніх сіл. Наша амбулаторія діє приблизно вже 30 років. Вона обслуговує близько 8,5 тисяч населення. У нас працюють четверо сімейних лікарів. У кожного є своя сімейна дільниця. В Білківській амбулаторії загальної практики сімейної медицини люди можуть здати аналізи, зробити кардіограму та пройти інші необхідні обстеження. Надають в медзакладі і ургентну допомогу. Та найголовніше те, що в амбулаторії люди можуть лікуватися стаціонарно. У нас є на третьому поверсі, у нас є стаціонар на 10 ліжок. І є в нас на 15 ліжок денний стаціонар. Тим, що в амбулаторії діє стаціонар, люди дуже задоволені, адже їм не доводиться їздити за 8 кілометрів до райцентру. Ми хворі люди, і нам це вже важко добирати до Іршави, а там дуже очереді. Для нас у то хворих дуже важко. І нам би дуже хотілося, аби цю лікарню не закрили. Зразу приймають, обслуговують дуже професійно. Лікарі дуже такі, що ставляться дуже добре до хворого. У нас лікарні немає, в Іршаву мені далеко йти. А я тут постійно лічуся, я гіпертонік. Мені часто треба звертатися, я задоволена врачом. Не дай Боже, бо закрили цю лікарню, нам буде дуже тяжко. Пані Марія працює терапевтом в амбулаторії вже 30 років. Лікар каже, знає в селі кожного. Особливо має значення для старших людей, які не настільки мають можливість лікування в районі або за межами району в обласних закладах. І невідкладна, плюс соматичні хворі, які дійсно треба їм зробити маніпуляції, і в домашніх умовах їх не можна зробити, в нашій лікарні за консультацією районних спеціалістів, обласних спеціалістів надається вся допомога. Починаючи від банальної застуди і закінчуючи такими небезпечними хворобами, як рак, лікують у сільській амбулаторії. У стаціонарі лежать і онкохворі, гіпертоніки, хворі після інсульту, із запаленням легень і серцево-судинними недугами. При потребі в медзаклад викликають лікарів із райцентру. Ми маємо можливість викликати лікаря з Іршави, проконсультуватися, маємо можливість повести хворого до обстеження. В амбулаторії є всі умови для того, щоб люди отримували якісне лікування. Для тих, хто лікується тут стаціонарно, працює кухня. Хороша матеріальна база, плюс хороша кухня. Своїми силами допомагають люди місцеві. Є гаряча вода, є душова. Для хворих, які мають тим потреби, можуть купатися, прийняти душ. Також в разі необхідності можна викликати сімейного лікаря додому. Місцеві селяни та жителі із сусідніх населених пунктів задоволені якістю медичними послугами, які надають в амбулаторії. Люди кажуть, установу необхідно берегти, що потрібно ремонтувати.